Два тижні тому спортивний клуб «Дніпро-1» та «Інгулець» розійшлися нічією на Дніпро-арені у першому турі чемпіонату української прем'єр-ліги. Не виявило сильнішого і нове побачення суперників вже у рамках контрольного поєдинку. Знову рівновага, але 2-2. Дмитро Михайленко зі стартових хвилин задіяв голкіпера Сарнавського, оборонців Адамюка, Логінова, Сватка, Цурікова. Трикутник у центрі поля утворили Кравченко, Франко, Ярмолюк на флангах, Хобленко, Тейлор. На вістрі атаки Довбик. Більш результативним, як і більш змістовним з обох боків виявився перший тайм. Вже на третій хвилині після подачі стандарту гравці «Інгульця» швидко повернули м'яч до штрафного майданчика спортклубівців, де Січнава влучно пробив з близької відстані. Але вже на екватор тайму дніпровці не лише відігралися, але й вийшли вперед. На 7-й хвилині Цуріков, він же забивав і в офіційному матчі, дуже красиво тріснув у дальню дев'ятку. А на 22-й хвилині Хобленко зіграв на добиванні після щільного пострілу за меж карної зони Довбика. Після перерви моментів біля воріт обох команд виникало обмаль, значно побільшало втрат, боротьби, порушень та невдоволень суддівським рішенням. У більшості треба визнати даремних. Інгулець зрівняв рахунок з пенальті. Його на 63-й хвилині реалізував Козак. На 11-метровий претендували і господарі, коли після прострілу зліва м'яч влучив у руку захисника, що стелився у підкаті. Арбітр епізод розцінив як такий, що не заслуговував на пенальті. У підсумку результативна нічия 2-2.